на 1 метр за секунду. Хмара аміаку з Білогорщини. Прогнозована глибина зони хімічного забруднення складає 2,7 кілометри. Може лише оперативне і чітке втручання рятувальних служб, дії яких представляються до вашої... Доповідає про подію черговому по станції Хлебарів. Я Руденко, пасажир поїзда 3063. При прибутті поїзда в складі 50 вагонів. Дині випробовано. Третій вагон з голови поїзда системи зійшла з рейв. Вантаж не спадав. З рейв вантаж сіли. Відсутні апарати для руху поїзда по сусідній колії. Прибуває поблизу станції. Доводить отриману інформацію до оперативно-диспетчерської служби головного територіального управління МНС Хмари, прибуває чергові пожежно-рятувальні підрозділи головного територіального та плану дій. Першими рятувальними підрозділами МНС, що прибувають до місця подій, проводиться відзивання з маршруту евакуації до трагедії. Проводиться попереднє розгортання для... Абсолютно всі роботи у зоні аварійної водяної завіси для осадження беріг аміаку можливо лише після отримання письмового дозволу від енергослужби Львівської залізниці. Радіологічна лабораторія. Я буду з того. Небезпечної зони організовується робота оперативного штабу з ліквідації надзвичайних газобезпечних ресурсів, розгортання, що працює в зоні дії хімічної реформи. Довідця аварії продовжує прибуває евакуацію потерпілих, готують магістральні та робочі рухи. Довідця аварії продовжує автомобілі. До місця події прибуває пожежний комітет Львівської. Які організовують надання першої доклади? Це підготовка резервних планів газорозрахункової служби для заміни працюючих автомобілів. Вже мене безпечно вважає, але вважає свою роботу. Після того, що ви можете МНС обидити голову, а ви можете для постачання паріг. Доповнено потерпілими працівниками залізниці та рятування, де ми залишили виробники наші надзвичайні автомобілі, проводять відповідні роботи, супологи. Поставку бач. Забезпечується у нашій голові для постійного роботи з злочинцем, що створює будівну залізницю. Інстанції історії, інстанції конвертації та розв'язку для підготовки робіт з ліквідації наслідків аварії. На
за контрольно-перепускний пункт, який мають очолювати особи середнього або старшого нічного забруднення, повинен мати постійний зв'язок з контрольно-перепускним пунктом. Роботу контрольно-перепускного пункту зараз поблизу стола оперативного штабу. Надувний модуль пункту деконтамінації. До міст... Робота деконтамінаційного пункту безпечної зони повинен пройти через пункт деконтамінації, оскільки аміак... ...проється робота плану газодимозахисної служби. Отже, завершується робота постановлення про те, що нарушується. Особовий склад. Мною була дезактивація одягу, так? Так. Пожежі. Так. Які людей, які...
з питання обмеження для людей. Шановні, вам дякую за увагу. Шановні колеги, я попрошу членів обласної і міської комісії для підведення підсумків зібратися на правому фланзі. Тут біля палатки. Прошу підійти. Да, готові? Чи задоволені тим, що побачили, які були помилки, на що ще варто звернути увагу? До кого запитання? До вас. Дякую. Директор департаменту цивільного захисту Міністерства надзвичайних ситуацій Ковшуков Василь Павлович. Сьогодні у нас проводиться навчання з територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту Львівської області, зокрема безпосередньо і міської ланки міста Львова, пов'язані із аварією з викидом небезпечних хімічних речовин в атмосферу, які надзвичайні ситуації пов'язані з забрудненням хімічними речовинами території. Було залучено понад 200 чоловік, має 6 служб, включаючи залізницю, головне територіальне управління МНС України, підрозділи міської адміністрації, служби медицини катастроф, медичної служби, також санітарно-епідемічної служби, Міністерства внутрішніх справ по охорони громадського порядку і інші служби. Завдякуючи злагодженим діям служб, ситуація була подолана дуже швидко, професіонально, без загиблих людей, без постраждалих. І вмілими діями ще раз продемонстрували, що наші рятувальники і служби цивільного захисту готові до спільних дій по ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на залізничному транспорті, пов'язані з викидом небезпечних хімічних речовин в повітря. Дякую. Можна ще запитання? В реальності скільки потрібно часу для того, щоб ліквідувати? Бо ми зараз бачимо, всі машини, всі служби були напоготові, були дуже близько. Скільки от в реальному часі потрібно там година, дві, скільки і скільки можна, тобто скільки безпечно? Атмосферна, значить, за розрахунками аналітичної групи, яка була створена при Львівській міській раді, міській комісії ТБНС, хмара аміаку буде розповсюджуватись 45 хвилин по даній ситуації. Через 45 хвилин її концентрація парів в атмосфері не буде становити смертельної загрози для населення. Тому так реагування повинно бути абсолютно, скажімо так, дуже швидким для того, щоб протягом години ліквідувати можливі негативні наслідки внаслідок випаровування. Але саме основне, що це потрібно було перекрити той отвір, через який створилося і викид в атмосферу відбувався аміаку. От рятувальники, хіміки, які прибули, вони наклали бандаж на цистерну, і внаслідок чого було призупинено викид в атмосферу аміаку. Чи будуть ще якісь схожі навчання, і які вони будуть? Значить, ці навчання, які ми сьогодні з вами демонстрували, вони проходять на території Львівської області один раз на 5 років. Керує навчаннями безпосередньо міністр надзвичайних ситуацій Балога Віктор Іванович. І ці навчання повинні перевірити готовність територіальної підсистеми Львівської області до ліквідації надзвичайних ситуацій як природного, так і техногенного характеру. Особливо набуває актуальності ці навчання перед початком проведення Європейського чемпіонату з футболу Євро-2012. Тому на цих навчаннях, які будуть проходити протягом 3 діб, підрозділами цивільного захисту, підрозділами служб, які створені в області, будуть відпрацьовані питання, які можуть виникнути і становити загрозу для учасників чемпіонату Євро-2012. Які це будуть легенди? Це будуть легенди на стадіоні, де будуть проходити змагання, пов'язані із пожежею можливою, внаслідок пожежі тиснява на стадіоні. Ми брали легенди
тих надзвичайних ситуацій, які реально були в попередніх чемпіонатах. Особливо вони характерні були 96-й, 2006-й роки. І цілий ряд людей, які загинули на стадіонах, якраз загибель їх трапила через тисняву, через паніку, через пожежі, через обвали трибун і інші небезпечні заходи, які проходили під час змагань. Тому детально була проаналізована вся статистика і прийнято рішення, які легенду розробити і як чому навчати наших рятувальників, служби, які будуть забезпечити проведення чемпіонату Європи 2012, щоб місто Львів було готове до можливих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути під час Євро 2012. Також розглядалося питання по виникнені пожежі у готельному комплексі. От нам не змогли ми прийняти участь у навчаннях в аеропорту внаслідок деяких технічних моментів. А всі інші об'єкти інфраструктури Євро 2012 будуть залучені і будуть притягнуті до навчань в тій чи іншій мірі.